Після короткої зливи знову затопило вулицю князя Володимира Великого, колишнього Плеханова. Ливньовки не впоралися із водою, тож автівкам довелося чи не пливти. А тролейбуси взагалі не наважувалися їхати високою водою. Зупинилися та чекали, поки вщухнуть потоки. Взагалі, така ситуація для цієї ділянки вулиці не в диковинку. Таке часто можна спостерігати після інтенсивного дощу, але ж цього разу злива тривала близько 15 хвилин. Можна тільки уявити, кількість води, що могла б накопичитися за умови тривалих опадів.